Дарувати емоції та усмішки наймолодшим. На фасаді садочку номер 9 «Дзвіночок» з'явився новий мурал. До цього фасад садочку оновлювали за програмою НЕВКО. Дошкільний заклад – це є комунікації прилеглі, це плюс під'їзні шляхи. І зовнішній вигляд взагалі дошкільного закладу для цього мікрорайону. Так як вулиця Славістицького дуже гарно впорядкована, і цей торець будинку Коновальця 135 потребував такої кардинальної зміни, тому то вирішили зробити. Тут ми по програмі НЕВКО відновлювали фасад. Особливість цього дитячого садочка, що він в житловому будинку, і прийняли рішення зробити гарний мурал з українською тематикою. Сьогодні, бачите, цей будинок, який був сірий, має гарний мурал. І це черговий мурал в місті Івано-Франківську. Не тільки енергозбереженням, але дуже важливо дарувати емоцію, дуже важливо дарувати красу і посмішку наших дітей. Оскільки приміщення садка – це частина житлового будинку, то і самі місцеві жителі радіють таким оновленням. Будинок був дуже так обшарпаний з тої сторони, так що зробили вже початок всього знизу, а тепер я вчора приїхала з Києва, була місяць, я здивувалася, як подивилася, я мало не заплакала, яку красу тут зробили для нас, для того, бо тут дійсно для людей, для дітей, то все. Як відомо, цей мурал не єдиний в Івано-Франківську. Зокрема, 20 малюнків на будівлях з'явились завдяки спецпроєкту. Цей мурал в місті Івано-Франківську вже є 21-й за програмою, яку я ініціювала в нашому місті ще 7 років тому. На черзі ще два мурали, які ми готуємо відкрити. Сподіваюся, що такі нові тематичні будинки будуть ще одною туристичною принадою нашого міста.